Друзі, привіт! Сьогодні 15 вересня 2019 року. Ми знаходимося на чудовому прекрасному весіллі Оксани та Степана. Але чекаємо молодят, тому візьмемо три у наших гостей. Доброго дня, скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Ми святкуємо весілля Оксани і Степана. Ну що сьогодні одружується молода пара? Ми принесли конверт. Ми святкуємо весілля найкращої подруги. Святкуємо найкращого в світі братика весілля і його коханою нареченою. Випити за молодого нашої сім'ї. Скажіть, будь ласка, коли ви особисто познайомились з нашими нареченими? Вчора. Два тижні назад. Ні, ви серйозно? Ну ладно, місяць. Сьогодні зранку. Серйозно? Серйозно, зранку. Срання? Серйозно? Серйо. Годину назад. Ні, ви чесно? Ну, годин назад, да. Які емоції ви переживали, коли наречені запросили саме вас на наше чудове весілля? Злість. Було тяжко, але ми прийняли поразку і випили трохи пива. Смуток. Мовчки. Вам все рівно? Ні. Але мовчки. Нічого. Ні, я б розстроїлась. Я думаю, я б розстроїлась. Я готова всіх вбивати. Що ви подаруєте нашій чарівній парі? Який це буде подарунок? Кружка. Це нормально? Ні. Ну, шкарпетки, кружки. 30 гривень? А я, напевно, носочки. Серйозно? Серйозно? То можна сказати, той, ну, ті, як я, ну, плавки, коротше. Носки? Житомирські? Ну, тільки житомирські. Скажіть, будь ласка, як виглядає наш красунчик наречений? Ну, такий великий хлопець. Такий мужик чи ні? Зелений, великий, бордий такий, грозний. Вуха такі великі в нього, так. Грубий і зелений. Мер Дніпропетровська. Великий, зелений. І смішний. Вам подобається він? Дуже. Зелений, великий, смішний. Він зелений. Це діагноз. Ні, ну половина мужиків України таких, типа. На вашу думку, хто сьогодні подарує найменшу кількість грошей нашим молодятам? Як цього дядька ім'я? Від нареченого буде дядько такий. Фамілія. Дядько Василь з Канади. Без поняття. Яшина Ольга. Точно не я. І напевно не я, але я. Ти не знаєш моє прізвище? Добренський Василь. Ти можеш? Я, звісно. Я. Він може? Напевно, дружки. Верблицький Юрій Андрійович. Як молодята збираються назвати свого первінця? Яке це буде ім'я? Так, Кармеліт. Хуан. Педро. Флорезієнта. Алехандро. Серхіо Рамес. Куди наші наречені збираються поїхати відпочивати на свій медовий місяць? Типа я не готувався навіть. Можна я завтра скажу? Бліх, село Бліх. Миколин. Там можна відпочити? Да, пиво випити можна. Юськиці. Там можна відпочити, там класно? Ні. Острів? Там класно, можна відпочити? Ми там живемо. Петрики. Там можна відпочити, там класно? Так, буває часом. Залежить від кількості алкоголю. Під яку пісню наші наречені будуть танцювати свій перший повільний весільний танець? Танцюй, тьотя, а тьотя! Джеральдіна, Ян-Ян Голумбува вже ж. Джеральдіна, якщо любиш, то не втечеш. Це найкращий день мого життя. І назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений. Ти найкраща моя наречена. Попав останню ноту, красава. Дивитись на камеру. Забирай мене скорей, у вас і за 100 морей, і цілуй мене везде. Не все зразу. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовня, жовня ріки медгорілку п'ють. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Що вони будуть говорити? Нічого, будуть мовчати. Мовчки збирати речі. Хоч би сусіди не затопили. То саме, що відчуваємо ми, коли ми вчора поставили браму. Тяжко, але ми боремося. Скажіть, будь ласка, цікаве, оригінальне, а головне, нове привітання для нашої молодої пари.
Щастя, здоров'я! Щастя вам і здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я! Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко!